Рада вітати усіх на календарі 8 грудня. Про найважливіші події станом на цей день дізнаєтеся у головному інформаційному підсумку доби. Тож сьогодні про таке. Допомога військовим, юридичні тонкощі, лісопереробка, залишити деревину. Сесія райради, ухвалені рішення, якість харчування, їжа в дитсадках, ялинка на прокат, зберегти природу, сила волі, досягнення чемпіона. Євроінтеграція, закарпатські художники для угорського держфонду, традиційна медицина, допомога при недугах. Країни ЄС офіційно схвалили механізм, через який Україна досі не отримала безвіз. Комітет постійних представників країн ЄС від імені Ради ЄС затвердив компромісний текст механізму призупинення безвізового режиму. Про це йдеться у повідомленні представництва ЄС в Україні. Той факт, що ми досягли угоди, має відкрити двері для подальшого прогресу лібералізації візового режиму, сказав міністр внутрішніх справ Словаччини, яка головує у Раді ЄС. Постанова надалі буде направлена до Європейського парламенту на голосування у першому читанні і для ухвалення Радою ЄС. Нагадаю, одна із причин, чому Україна досі не отримала безвіз – відсутність механізму призупинення безвізового режиму. Уродженець Закарпаття Андрій Заєць переміг у конкурсі на посаду держсекретаря Міністерства закордонних справ України. Про це повідомили ЗМІ з посиланням на джерела УМЗС. На сайті українського зовнішньополітичного відомства сказано, що Заєць народився у 1971 році в Ужгороді, у 93-му закінчив Ужгородський державний університет із відзнакою, в МЗС України із 95-го року працював за кордоном у посольствах України в Угорщині, Бельгії, Гвінеї, Сенегалі. Спеціалізується на проблематиці відносин із державами Близького Сходу та Африки. Нагадаю, 10 грудня 2015 року Верховна Рада ухвалила законопроект, який передбачає введення Інституту державних секретарів у міністерствах, призначає їх Кабінет міністрів за поданням відповідних міністрів на підставі конкурсного відбору терміном на 5 років із правом перепризначення. Протягом минулої доби у зоні антитерористичної операції троє військових отримали поранення. Про це на брифінгу повідомив речник Міноборони з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, двоє військових отримали поранення внаслідок обстрілів у районі Водяного та Авдіївки. Ще один підірвався на розтяжці бойовиків в районі Новоселівки 2. Жоден із українських військових протягом минулого дня не загинув. Окрім того, військові помітили проліт 7 безпілотників бойовиків уздовж усієї лінії зіткнення. Завтра у Мукачеві прощатимуться із загиблим в АТО Михайлом Покирченко. Сьогодні о 7:00 у Києві на Майдані Незалежності біля стели відбулась панахида за закарпатським бійцем. Прощання у рідному Мукачеві відбудеться 9 грудня о 12:00 у греко-католицькому соборі у спіні Пресвятої Богородиці на площі Федорова. Після того героя поховають на Алеї Слави центрального кладовища Мукачева. Нагадаємо, молодого мукачевця із ворожого кулемета вбили пострілом в голову. На Закарпатті проводили моніторинг щодо реальної ситуації у сфері захисту прав учасників АТО та їхніх сімей. Дослідження проводила Українська гельсінська спілка із прав людини у місті Ужгород разом із Головним територіальним управлінням юстиції у Закарпатській області. Чи вдалося координаторам проекту знайти недоліки у роботі органів місцевого самоврядування, розкажуть мої колеги. Держава в боргу перед військовослужбовцями, які брали і беруть участь в АТО. Цей борг країна віддає соціальними гарантіями, які чітко передбачені законодавством та обов'язкові до виконання органами влади. Чи отримають гарантовані військові, дослідили представники Української гельсінської спілки з прав людини в місті Ужгород у співпраці з Головним територіальним управлінням юстиції. Наші громадяни, які добросовісно виконали свій обов'язок і були там учасниками АТО, то відповідно вони мають право на те, щоб державні органи, і ми з вами зобов'язані допомогти їм у їхній адаптації і забезпеченні всіх їх прав, які передбачені Конституцією. Моніторингове дослідження проводили в Ужгороді. Ним передбачений детальний аналіз діяльності органів місцевого самоврядування та виконавчої влади в сфері захисту прав мобілізованих, військових, членів їхніх сімей та родин загиблих учасників АТО. Моніторили Ужгородську міську раду та її структурні підрозділи, а також фіскальну службу, Ужгородський міськрайонний суд, місцеві ЗМІ, обласну прокуратуру та головне управління Держгеокадастру. Впродовж дослідження команда виявила інші казуси та порушення законів. Це, зокрема, порушення права на інформацію, нечіткі відповіді влади на запити,
Цікаве, звісно, питання і феноменальні відповіді ми отримали по земельним питанням. Найбільше порушень виявили саме у земельних питаннях. Оскільки отримати земельну ділянку згідно із законодавством, громадянин може в будь-якому куточку України. Географія дослідження – вся Закарпатська область. І тут моніторинг отримав більше питань, ніж відповідей. Промоніторивши дану ситуацію, я знайшов багато недоліків, адже зазначена земельна ділянка, візьму ті ж великі лази, пише, що там предназначено для учасників АТО 10 гектарів. Проте на даний момент половина даної земельної ділянки вже роздані, і навіть є кадастрові номера. Проте на сайті Держзему у нас ще до сих пор висить. Моніторинг тривав із 27 вересня по 14 жовтня 2016 року та охоплював період з 14 квітня 2014 року, коли в Україні офіційно розпочалась антитерористична операція. Як наголосили координатори дослідження, завдання моніторингу не тільки у виявленні недоліків роботи посадовцями, але й вироблення та направлення отриманого звіту для всіх державних структур, які опікуються правами військовослужбовців та їх сімей. Додаткові надходження до місцевих бюджетів, збільшення робочих місць для жителів гірських сіл. Такі позитивні зміни вже почали відбуватися із введенням заборони на вивіз за кордон лісу-кругляку. Про це в один голос заявляють всі закарпатські деревообробники. Підприємці кажуть, розвивати цю галузь просто необхідно, адже ліс чи не головний ресурс області. Тим часом відміна мораторію, яку вимагають європейці, зведе на нівець усі зусилля розвивати лісопереробну галузь у краї. Підприємство пана Євгена, хоч і невелике, всього 22 працівники, та прибуток приносить. Вже не перший рік чоловік займається виготовленням меблів, столів та стільців. Розповідає, деревину закупляє в лісгоспах. Переконаний, деревообробна галузь в краї має великі перспективи. Головне, щоб було з чим працювати. Кругляк, розпиловка, сушка і готова продукція. Будемо старатися розвивати виробництво і ні в ніякому разі не вивозити за кордон. Підприємств, на яких працюють з деревом, в краї вистачає. Зокрема, лише на Тячівщині. Їх далеко не один десяток. Ламінатну дощечку роблять, вагоночку, блокхауси роблять. В основному стільці і столи. В гірських населених пунктах, як правило, роботу знайти важко. Більшість чоловіків їдуть за кордон на заробітки. Тож створювати нові робочі місця означає відроджувати села, кажуть деревообробники. До того ж, підприємці справно сплачують податки, а це і додаткові надходження до місцевих бюджетів. Але якщо нас будуть забирати кругляком ліс, то, звичайно, в нас сировини не буде. І це не по-хазяйськи, і це не потрібно нікому, я думаю, тому що ліс – це основне зараз багатство в Закарпатті, у гірських районах, де люди мають роботу, мають доход, і бюджет трошки поповнюється. І в державу приходить валюта. Підприємці кажуть, розвивати деревообробну галузь в краї просто необхідно, адже ліс чи не головний ресурс області. Другого сировини, ні земельних ресурсів великих, ні інших природних ресурсів, які можна використати для організації роботи, майже немає. Ліс – це єдиний ресурс, який використовується в роботі, який дає тут доходи місцевому бюджету і людям. Можлива відміна мораторію на експорт лісу-кругляку останнім часом – тема номер один для обговорень серед експертів лісової галузі, політиків та журналістів. Представники вітчизняної лісозаготівельної та деревообробної промисловості кажуть, не можна допустити перетворювати Україну в країну експортера сировини, а продовжувати відроджувати цю галузь, а водночас і українську економіку. Про скасування мораторію на експорт деревини із району говорили і на сесії Великобрезнянської райради. Окрім того, депутати заслухали звіти, обговорили ряд питань, серед яких освітні, медичні, фінансові і земельні. Детальніше про це наші журналісти у наступному сюжеті. Почалося засідання сесії зі звіту голови районної ради Ярослава Шукаля. Звітував про роботу ради протягом року. Чи не лише увага приділялася соціально-економічного розвитку району, підвищення добробуту жителів району, збільшення дохідної частини районного бюджету, недопущення заборгованості, забезпечення своєчасної виплати заробітних плат у бюджетній сфері та забезпечення своєчасної виплати заробітної реалізації заходів щодо охорони
Відзвітували і про зміни до районного бюджету, а також говорили про те, які субвенції від держави надходили у район протягом року. За підсумками 11 місяців спостерігається перевиконання дохідної частини загального фонду районного бюджету на 45%, а це більше 900 тисяч гривень. Кошти вирішили розподілити на освітні потреби, охорону здоров'я, розбудову спортивного майданчика. Це програма управління національної поліції Закарпаття області 10 тисяч гривень. Це програма СБУ 10 тисяч гривень. Програма редакції на центрі Закарпаття 20 тисяч гривень. І це прослава всіх дітей та молоді 15 тисяч. Це кошти на заробітну плату на рахування. Питання про скасування мораторію на експорт деревини із району стало найбільш обговорюваним. Депутати, звісно, проти такого рішення. Надіслали прохання і до Верховної Ради, і до Кабміну, і до президента, аби у жодному разі не погоджували таке скасування. Поза як наразі у районі дедалі більше рубають дерева незаконно. А якщо ще й кругляк вивозитимуть, залишаться взагалі без лісу. Взагалі я відстоюю переробку лісу всю в нашому районі. Тому що якщо зараз дозволити вивоз кругляку, то ми за якийсь короткий період часу залишимося без лісу. У нас і так виникає проблема з паленими дровами для населення. Загалом голова районної ради озвучив найважливіші рішення, що ухвалили депутати у ході засідання сесії. Це забезпечення життєдіяльності району, це зміни до районного бюджету. Головне питання. Головні питання про підтримку інвалідів, ветеранів праці, які досить такому соціально незахищеному стані. Значить, і взагалі всі питання, які сьогодні розглянуті, стосуються життєдіяльності нашої Березнянщини. В облраді закликають скористатися унікальною можливістю реалізувати грантові проекти за кошти ЄС. Сьогодні голова Закарпатської облради провів чергову робочу зустріч із експертами Угорського центру розвитку Міністерства національного розвитку Угорщини та Європейського об'єднання ТИСА. Угорські колеги на основі підготовлених проектних пропозицій уже здійснили аналіз грантових програм, приступили до інвентаризації можливостей з підготовки проектів на отримання фінансової допомоги ЄС для вирішення екологічних, інфраструктурних, соціальних проблем. Голова Державної фіскальної служби Роман Насіров підтримав введення мита для закордонних посилок дорожчих від 22-50 євро. Нині громадяни можуть без сплати податків ввозити товари вартістю до 500 євро і отримувати посилки до 150 євро. Він заявив, що мінімальний поріг може бути 22 євро або 50. Це питання повинні вирішити у Міністерстві фінансів. Насіров стверджує, що практично вся техніка купується без сплати податків державі. Крім того, за його словами, є серйозні проблеми з прикордонною торгівлею. Мовляв, багато громадян щоденно ввозять в країну товарів на суму трохи менше, ніж 500 євро. В ДФС пропонували як мінімум обмежити кількість разів перетину кордону з товаром. До слова, Державна фіскальна служба за 11 місяців зібрала 677 мільярдів гривень до зведеного бюджету, тоді як у минулому 522 мільярди. Різниця, порівняно із минулим роком, становить близько 155 мільярдів гривень або 6 мільярдів доларів. У Тересові на Тячівщині цієї ночі гасили масштабну пожежу у столярному цеху деревообробного підприємства. Протягом 4 годин із вогнем боролися 4 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу. Завдана матеріальна шкода встановлюється. Пожежа знищила покрівлю цеху, стільці, кухонні кутки, столи, пиломатеріали та заготовки, деревообробний станок, фугувальні і токарні станки, сушильні камери, лакувальну установку, вікна, меблі та оргтехніку. Причину загорання встановлюють правоохоронні органи, повідомляють у ДСНС у Закарпатській області. На українсько-угорському кордоні на Закарпатті затримали «Шкоду», яку розшукував Інтерпол. За кермом був 29-річний громадянин Угорщини. В ході перевірки прикордонники встановили, що викрали автівку в Чехії ще в травні 2014 року. За цим фактом проінформовано представників Укрбюро Інтерполу. Автомобіль разом із водієм передали співробітникам Нацполіції у Закарпатській області для з'ясування всіх обставин, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. Мукачівців штрафують за сміття. Двох жителів міста працівники муніципальної поліції штрафували за викидання сміття на вулиці та тротуари міста.
Такі випадки зафіксували на вулицях Берегівська та Першотравнева набережна. Порушники сплатять до міської скарбниці штраф у розмірі від 340 до 1360 гривень. Суму визначить на засіданні адмінкомісії, повідомляє сайт Мукачівської міської ради. Повноцінним харчуванням у дитсадку села Дубриничі Перечинського району діти забезпечені. Де взяли кошти та якісні продукти, аби подбати про здорову їжу для підростаючого покоління, діляться досвідом із журналістами очільники ДНЗ та сільської ради. Дубриницький дитячий садочок – один із закладів Перечинщини, де вихованці харчуються неабияк, а повноцінно. Я люблю їсти пельмені, каска, гречка, супіки. Тісточко, сочок, мандаринчик, печенько і ще їсти котлетку. Забезпечують щоденне харчування майже сотні дітей двоє кухарів. Медсестра складає меню, але раціон дітки, я думаю, харчуються добре. І щоб дітки їли рибу і м'ясо, ну, молочні продукти то кожен день. Ну, випікаємо булочки самі тут вдома, вдома на роботі свіжі, закручуванки, такі домашні страви. Справді, кухарі самі ліплять вареники, пельмені, кнедлі, млинці, домашні заготовки, випічка чи не щодня овочі, фрукти, соки. До вибору продуктів підходять дуже ретельно. Має бути сертифікат, посвідчення якості, накладна. Фірма, щоб мала свідоцтво, коли приймається товар, продукти мають перепровіритися, чи вони якісні, запах у них, вигляд який у них. Не маємо проби. Проби в нас зберігаються промаркированих посудині, збирається денна проба дитини цілий день, три рази харчування в нас, бере пробу медсестра. І по ціні, саме перше, і по якості. Ми, щоб вийшли на цих постачальників, яких на даний момент ми дуже багато постачальників переміняли, дуже багато, тому що різні постачальники, але нам головна якість. Завідуюча каже, на харчах не економлять. Головне – здоров'я дітей, у основі якого лежить повноцінне щоденне харчування. І про кошти. На те, щоб нагодувати одного вихованця, іде 20 гривень. З них 60% забезпечує сільська рада, решта – батьківська плата. Виходимо ми з того, що ми самі садимо капусту, картоплю, самі садимо петрушку, морковку, самі садимо цибулю, чесник. Ми беремо в оренду від людей пів гектара, інколи 70 соток і до гектара. І самі це все із колективом робимо. Я допомагаю воренці, щоб безкоштовно була в підгортанні картоплі. В прополці такі, десь робимо суботники, йдемо, робимо і настільки здешевлюємо дітям харчування. Сільський голова звернула увагу, що працюють не з одним постачальником, як зазвичай інші заклади, а майже з 20, що дає можливість вибрати найкращих в області та найвигідніших у співвідношенні ціна-якість. Хоча роботу бухгалтерії це ускладнює, та результат очевидний. Закарпатців закликають не рубати ліс. І для пропаганди подібних заходів лісгоспи вдаються до проведення різноманітних акцій. У Перечинському, наприклад, започаткували продаж новорічних красунь у горщиках. Детальніше розповість Яна Шершун. Щороку тисячі ялинок після новорічних свят опиняються на смітниках. Для зменшення подібних негативних явищ лісівники Закарпаття ініціювали акцію «Ялинка на прокат». Або ялинка в оренду. Краяни звертаються до лісництва, вибирають собі новорічну красуню в горщику, оплативши за неї кошти, отримують квитанцію, з якою після новорічних свят можна звернутися в те ж лісництво для повернення половини суми. Інший варіант – залишити дерево і навесні пересадити. Ну, в горщику вона може спокійно стояти до весни, лише треба періодично її поливати. В подальшому можна її висаджувати в ґрунт, нічого з нею не станеться. Якщо будуть дозволяти погодні умови, скажімо, при температурі там 5-10 градусів, як у нас на Закарпатті останніми роками буває, її можна практично в будь-який час висадити у відкритий ґрунт, і вона буде рости. Асортимент святкових дерев також немалий. Ялиця, ялина, сосна, смерека, великі, маленькі, середні. До речі, саме від розміру і залежатиме ціна. Все на смак людей. Комусь подобається сосна, комусь подобається смерека, комусь подобається ялиця біла. От кажу, далі будемо практикувати ще дублацію. Маємо дубринчик, зараз розсадник зробили весною, раніше не розсадник, а шкілку.
І вже звідти будемо переносити у більш розширяти. Про акцію було заявлено тиждень тому, і за словами директора лісгоспу, почався справжній ялинковий ажіотаж. Покупці не приховують, що бажають не лише природу зберегти, але й гроші заощадити. Найдорожче 150 гривень, я чула, це не ціна, 70. Це дуже низькі ціни, і в зв'язку з тим, що ще можна її повернути і відшкодувати частину. У мене і прошлий рік була штучна ялиночка, але цього року, якщо можна, живу в горщику. Я її поверну, бо живу в квартирі, мені нема де її посадити. Ну, але це дуже хороша ідея. Є дуже правильним в сьогоднішній час особливо. Це актуальна тема для нас, те, що вирубують ліси. Але це є збереження того, з чим ми боремось. Користуватись, вернути, хай собі росте далі. Пройде наступний рік. Так само в наступному році зробити, це дуже правильно. Отже, максимум за 300 гривень пересічний закарпатець може купити собі ялинку, відзначити свята, а опісля або посадити дерево, або повернути його в лісгосп і отримати частину грошей назад. Безпрограшний варіант для всіх – і відсвяткував, і про ліс подбав. У Мукачеві уже встановили головну ялинку міста. Основний атрибут новорічних свят – заввишки 15 метрів. Щоправда, цьогоріч особлива. Чому? Дивіться далі. До Нового року залишилося не так багато часу, а це означає, що підготовка до свята йде на повну. Головну ялинку міста монтували кілька днів. Цьогоріч вона штучна. Як реагують на це мукачевці, ідемо дізнаватись. Та красива, досить така рівнесенька. А що, рубати постійно, і так лісу немає. Так ми показуємо, як ми любимо ліс, Карпати і не даємо знищити. Оце є явний приклад того. І беріть від нас приклад. Вся Україна. Я думаю, що добре, бо вже так вирубали ліси у Карпатських горах, що бачу вже зовсім лисі. Так що це дуже добре, коли б усі так робили. Мені здається, що так вона краще. Вона так виглядає красивіше. Красива, вона ще красивіша, як була того року. Закарпатці кажуть, не можуть дочекатися, коли її почнуть прикрашати. Сподіваються, ялинка стане головною окрасою міста. В Ужгороді відбулися обласні змагання серед дітей та дорослих із ураженням опорно-рухового апарату, а також вадами зору, слуху та мови. Вже традиційно щорічне спортивне дійство зібрало близько 300 учасників із усього Закарпаття та навіть інших областей Західної України. Основна наша кількість дітей – це спеціальні школи-інтернати Домбоки, Чертеж, Ужгород, Мукачево, Хуст. Але крім того, у нас є діти, які навчаються в загальноосвітніх школах. Ми просимо завжди районні відділи молоді та спорту, і вони за їх рахунок діти приїжджають сюди до нас на змагання. Спортсмени мали нагоду позмагатися за першість у настільному тенісі, шахах, шашках, міні-футболі, пауерліфтингу, волейболі, більярді, легкій атлетиці та фехтуванні. Переможці ж не залишились без заслужених нагород та призів, що вручили їм під час офіційного закриття змагань. Кожен свій ранок він розпочинає з фізичних вправ. 21-річний мукачевець із діагнозом ДЦП, попри свою недугу, активно займається боксом. На думку тренерів, спортивні заняття пішли хлопцю лише на користь. Окрім того, що він зміцнив свої м'язи, хлопець став життєрадісним та бадьорим. Більше про людину, з якої варто брати приклад. Дивіться в сюжеті. Хвороба, яку Євгену діагностували ще у ранньому дитинстві, нині не заважає хлопцю жити повноцінно. І собі, і іншим він щодня доводить. Дитячий церебральний параліч – не перешкода, аби займатися улюбленим видом спорту – боксом. Він теж не ставить собі цілю – займатися боксом для досягнення якихось результатів. Але результат виден. Мальчик став більш координований. Значить, правильно держать стойку, двигаться по-другому, он подтягивается, он отжимает. То есть, я скажу, результат виден. Бьет мешочки, отрабатывает бой с тенью, ему это интересно. И он вообще-то, честно сказать, он ожил. Він по-другому себе чувствує. Він веселий, життєрадісний, у нього улыбка. У колі однодумців Євген знайшов підтримку. Далі завдяки неймовірній силі волі та наполегливій праці над собою зміг довести. Для людини немає нічого неможливого. Женьке важливо знаходитися серед своїх одногодок, щоб його окружали близькі, друзі, надіжні, щоб могли йому допомогти в трудну хвилину. Ми від нього більше вчимося, ніж він від нас. Такий подход к делу, самоотверженность, самоотдача, как у него, надо еще здоровому человеку
поучиться. Такая целеустремленность, как у него, не у каждого здорового мальчика это присутствует. Займатися Євген починає о 9-й ранку. Тренування намагається не пропускати. Каже, зараз почуває себе набагато здоровішим, аніж раніше. Я вчора намагався книги. Проте, наскільки корисні для Євгена заняття спортом, говорити не доводиться, кажуть тренери. Бокс в плані координації, він вважається дуже серйозним. Від спорту треба вміло володіти своїм тілом, руками, ногами. Аби Євген так само, як інші, зміг відчути себе справжнім спортсменом, до нового року його наставники збираються організувати змагання, у яких хлопець зможе взяти участь. Хлопці також планують відзначити медаль. Кажуть, він уже переможець, адже сили волі та сили духу йому не позичати. Державний фонд Угорщини поповнили українські полотна. У рамках проекту підтримки закарпатських митців країна придбала 138 картин на 50 тисяч євро. Щоб показати і картини, і їх авторів, у Будапешті відбулася вже друга виставка, після чого вони поїдуть до державних установ Угорщини. 50 тисяч євро за понад сотню картин 60 закарпатських художників. Авторами стали митці різних поколінь та майже всіх творчих спілок Закарпаття. Полотна відбирала спеціальна комісія і лише в одному екземплярі. Досвідчений майстер пензлі Іван Бровді жартує. Тут є і хороші роботи, і є слабі роботи, так як і завжди буває. Тільки хороших не буває робот, тільки хороші, тільки погані теж не буває. Завжди треба виставлятися. Для чого? Щоб побачити себе між іншими, як ти виглядиш. Щоб ти міг порівняти себе з іншими художниками, і це дає стимул для росту послідуючого. Тут замічаєш свої помилки. Для Тіли Коприви ця виставка так само важлива, хоч і не виокремлює її з-поміж інших. Але настільки масштабних проєктів за останні часи не пригадує. Можливо, є такі програми, може є такі проекти, але поки що я про них не знаю. Це є дійсно подією, тому що це говорить про те, що закарпатське мистецтво цікавить Угорщину. І це для нас дуже важливо. Придбані закарпатські картини також поповнять Державний фонд Угорщини. Полотна проходять серйозний відбір. Сучасне закарпатське мистецтво, яке органічна частина українського мистецтва, але своїми коріннями дуже глибоко корінюється у угорське мистецтво. Тобто дуже цікаво для угорців, що які сьогоднішні досягнення України і особливості в Закарпатті. І для нас дуже важливо, що як нас приймають у контексті угорського мистецтва, яке є частиною всесвітньої мистецтва. На знак дружби між Угорщиною та Україною уряд сусідньої країни і надалі планує підтримувати українську культуру. Угорщина намагається підтримувати зв'язки з закарпатцями, в тому числі і закарпатськими угорцями. Адже у вашому краї проживає чимало талановитих особистостей. І не лише серед художників. Саме тому угорці загалом намагаються підтримувати культурне життя краю. Виставка в Будапешті триватиме до січня 2017-го. Далі картини передадуть у власність державних закладів Угорщини. В Мукачівському замку Паланок відкрили кімнату історичної пам'яті князя Федора Курятовича. Під час заходу презентували і перший експонат майбутньої експозиції – копію портрета литовського князя. Матеріали для майбутніх експонатів збирали не лише в Україні, а й в архівах та музеях Литви, Латвії, Угорщини та Словаччини. Представники литовської делегації кажуть, важливо зберегти нашу спільну історію. Представник відомої литовської княжої династії Федір Курятович для розвитку Закарпаття зробив чимало. Кімнату історичної пам'яті засновника Свято-Миколаївського монастиря та володаря замку Паланок вирішили відкрити саме в багатовіковій фортеці, яку він розбудував та укріпив, а згодом перетворив на свою резиденцію. Дуже важна така виставка, у нас теж є плани. Ми будемо продовжувати роботу. Ось тут Мукачево – це перший об'єкт, перший музей, де ми попитаємося открыть это наше историческое наследие, потому что мы думаем, что это важно тоже для местных, для украинцев, для литовских. Думаю, що це привлече теж литовських туристів. Представники литовської делегації кажуть, наші країни мають дуже тісні історичні зв'язки, тому зберегти спільну історію вкрай важливо. Дуже приємно, що литовський слід тут, в Україні є, і не тільки в Мукачеві, і в інших містах. Ми хочемо за допомогою фахівців України і фахівців
Литовської республіки, відновити цю історичну пам'ять про цю історичну постать Федора Карятовича, і який розбудовував цей замок, опікувався цим замком, керував цим замком певний час. Так само хочу наголосити, що наступним кроком має намір відновити пам'ятну дошку Федору Карятовичу в місті Берегові. Ми сподіваємося, що протягом року нам вдасться реалізувати цей проєкт за допомогою і Литовської Республіки, і під час якогось спонсорського долучення до того. І ми думаємо, що це буде перший крок, який буде говорити про те, що це наша спільна спадщина. Перший об'єкт майбутньої експозиції – копія портрета князя Курятовича. Полотно – робота невідомого автора, дарунок Литовської Республіки. Та вже протягом наступного року кімната поповниться ще не одним десятком експонатів. Через зниження температури повітря у більшості людей все частіше загострюються різні захворювання та інфекції. Як лікуватися у цих випадках? Звертатися до народної медицини чи все-таки до традиційної? Зима у людей асоціюється не тільки зі сніжною погодою та святковим настроєм, а й, на жаль, із загостренням різних захворювань та інфекцій. Фармацевти цієї аптеки застерігають мукачівців та рекомендують усім проводити профілактичні заходи не тільки для себе, а й для усієї родини. Фармацевти переконують, мукачівці повинні бути впевнені, що у разі захворювання вони можуть звернутися до аптек міста і отримати тільки якісні та сертифіковані ліки. Варто сподіватися, що всі аптеки нашого міста забезпечені належним чином всіми лікарськими засобами, профілактичними засобами. Наголошує Світлана Ейпер і на шкідливості самолікування. Не забувайте про шкідливе самолікування. Все-таки варто звернутися до лікаря, отримати належне зазначення. Взагалі, цілком я сподіваюся, що у нас є всі ліки, профілактичні ліки, лікарські засоби для лікування в достатній кількості. Так що бажаю всім здоров'я. Фармацевти наголошують, у період епідемії не займатися самолікуванням та обов'язково звертатися за порадами до фахівців. Тому мукачівці можуть звертатися за допомогою до працівників і бути впевнені у якості медикаментів. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за восьмий день зими, проте вже завтра у часі ви побачите. Вовки атакують, хижаки поруч, ремонт дороги, підготовка до капремонту, потребує допомоги, врятувати життя. На цьому у нас все. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. Бережіть себе, тільки хороших вам новин. На все добре!